Тепер без дірок. На Рубіновому бульварі вперше з моменту зведення капітально відремонтували дах двох будинків. Цим будівлям більше 30 років. Аліна живе на останньому 10-му поверсі. Каже, дах протікав неодноразово. Была проблема с крышей, поскольку зима выдалась снежная, ближе к весне из-за снегопадов залило проводку. Было время, что сидели без света, в коридоре света не было. Потек ремонт, естественно. Тепер Аліна може спати спокійно. Проблему вирішено. Дах оновили та вкрили морозостійким рубероїдом. Раніше було інше покриття. Изначально был построен дом чисто покрытый бетонными плитами. В результате эксплуатации, долгих лет эксплуатации, это бетонное покрытие начало разрушаться. То есть вышли наши проектанты и сказали, что здесь выход из ситуации только делать новое покрытие этой кровли. На дах лише одного будинку витратили 700 тисяч гривень з міського бюджету. Підрядник запевняє, зробили на совість. Если не будет механических повреждений, гарантия на капремонт наша организация дает 3 года. Ну а если не использовать, эксплуатировать правильно кровлю, то я думаю, она прослужит намного больше. З початку року у Дніпрі вже відремонтували 60 покрівель. Всього у цьому році планують відновити 154 дахи. Олександра Євдокимова, Кирило Новіков. Про Дніпро сьогодні.